Вітаю на моєму каналі. Ну що, друзі, запуск двигуна вже не за горами. Лишилися по роботі всякі дрібниці, з якими і будемо працювати в цьому відео. А почнемо з виготовлення кріплення двигуна до рами трактора. Весь цей час на рамі було зроблене тимчасове кріплення, а зараз зробимо його через ось такі гумові подушки. Перехідні пластини для кріплення двигуна готові. Зараз обробимо ось ці поверхні для гарного прилягання цих пластин. Для цієї роботи мені знадобиться ось така плита, але в такому стані її навіть на стіл фрезера не хочеться класти. Тому звертаємось до одного дядька, думаю, не треба пояснювати, хто робить ось так гарно. І тепер цю врятовану від переплавки плиту виставляю на фрезерному столі, закріплюю на ній деталь і переходимо до її обробки. Також, поки деталь закріплена в такому положенні, оброблю місця кріплення штуцерів системи охолодження. Двигун буде встановлений на 4 гумові подушки. Також на такі ж самі подушки закріплю і першу коробку передач. Демпфери встановлені, і тепер вібрація двигуна буде в рази менше передаватися на раму трактора. Переходимо до системи охолодження двигуна. Не раз вже показував, що буде використаний ось такий радіатор. І для нього були виготовлені ось такі дві стійки, які приваряться до рами трактора, і на них буде закріплений радіатор. Щоб вентилятор двигуна працював так, як треба, тобто тягнув повітря через радіатор, був виготовлений ось такий кожух. Так і не зрозумів, як я його так намоделив, що зсередини поверхня рівна, а ззовні полігони ломані. Але це вже не дуже важливо, так як ця пластикова модель – це всього лише майбутній елемент ливарної форми, з допомогою якого я зроблю такий кожух з алюмінію. Разом з цією моделлю буду робити з алюмінію ще ось таку деталь. Це патрубок, щоб з'єднати карбюратор з корпусом фільтра. Патрубок буду робити способом лиття по витоплювальним моделям. Ось вже готова форма, яка зараз відправляється в піч.
А кожух вентилятора буду формувати в опоки в звичайну піщано-глинисту суміш. З злиттям цих двох деталей все просто чудово, і після їх механічної обробки маємо такий результат. З кожухом вентилятора все. Працюємо далі з системою охолодження. А саме, зараз виготовимо на ось цій фланці штуцери. Обидва штуцери готові, встановлюю їх на свої місця.
Між цим та ось цим штуцерами потрібно зробити розширювальний бачок. Вирізав ось таку заготовку, з неї зробимо цей бачок. Бачок, можна сказати, готовий. Встановив прозору трубку, щоб було видно рівень охолоджуючої рідини, і зробив ось таку кришку з маленьким отвором. Також з мідних трубок був зроблений ось такий трійник. Цей край піде на радіатор, цей до бачка, а цей до головки двигуна. Система охолодження двигуна повністю готова. Також на радіаторі додав ось такий штуцер, щоб була можливість випускати з нього повітря. З системою охолодження все. Переходимо до карбюратора та ось цього патрубка. Як і казав раніше, цей патрубок для того, щоб з'єднати карбюратор та корпус повітряного фільтра. І щоб встановити патрубок, треба прибрати ось цей уступ. Затиснув карбюратор в патрон токарного, і зараз ви побачите, як робити не можна. Хоч карбюратор наче й гарно затиснув, але цього було недостатньо. І ось результат. Карбюратор не постраждав на відміну від різця. Повторювати таке ще раз бажання немає, тому прибрав залишки фланця вже в ручному режимі. Карбюратор з'єднаний з корпусом фільтра. Тепер потрібно виготовити сам повітряний фільтр. Готових рішень, щоб підійшов по розміру, я не знайшов, тому робитиму його сам. За основу був взятий тільки фільтруючий папір від якогось невідомого мені фільтра. Залишилося зробити тільки дві кришки, між якими і буде цей папір. Коротше, зараз все побачите.
Повітряний фільтр повністю готовий. Також додав ось таку ручку, щоб було зручно встановлювати та витягати цей фільтр. І перед тим як встановлювати фільтр на своє місце, потрібно встановити ще ось таку, можна сказати, перехідну шайбу. Також на фільтр був доданий ось такий спінений матеріал для щільного його прилягання. З корпусом та фільтром все, переходимо до наступної роботи. А саме потрібно зробити канал, щоб моторна олива, яка буде накопичуватися в головці двигуна, мала можливість стікати в картер. Отвори в головці та картері готові, і вже за кадром була виготовлена ось така мідна трубка з фланцями. На фланцях є великі фаски, щоб гумове ущільнююче кільце не видавлювало назовні. Ось якраз цей осьовий зазор для двох гумових ущільнюючих кілець. З цим зливним каналом робота завершена. Переходимо до системи запалювання двигуна. На кожен циліндр буде окремий модуль. І щоб система запалювання розуміла, в який момент треба спрацьовувати, зробив ось таку деталь, на яку встановлені два окремі датчики. Ця деталь разом з датчиками встановлюється на ось це місце, а на розподільчий вал встановлюється ось такий маховик з магнітом. В момент проходження магніту повз датчик спрацьовує модуль запалювання. Момент запалювання поки що не буду виставляти, це зробимо вже при фінальному збиранні двигуна. А зараз перейдемо до наступної роботи, а саме зробимо кронштейн для підтримки випускного колектора, щоб при роботі двигуна від вібрації його не відломило. Багато мені про це писали в коментарях. Сама деталь не дуже цікава в плані відеоматеріала, тому швиденько зробив її за кадром і приміряємо її до двигуна. Кронштейн готовий та встановлений на своє місце. Проблем з колектором тепер не повинно бути. А зараз покажу, що я ще зробив, прочитавши про це безліч коментарів під попередніми відео. Коментарі я читаю завжди і абсолютно всі.
Коротше, переконали мене мої глядачі зробити поршні з одним компресійним кільцем і не бавитися з двома кільцями в одній канавці, так як це крім додаткового тертя нічого не дасть. Ну і ось зараз ви можете побачити ще один новий комплект поршнів для двигуна, тільки вже з одним кільцем в канавці. З цими поршнями і буду збирати двигун у наступному відео. На такому моменті будемо завершувати дане відео. Так, хотілося б і мені, щоб вони були частіше, але на жаль зараз немає такої можливості, так як крім цього мого проекту, нагадую, що це просто моє хобі, в мене є купа іншої роботи, яку потрібно робити. В наступному відео будемо збирати двигун і нарешті спробуємо його запустити. На цьому в мене все. До наступних серій. Ну а якщо ви додивились до цього моменту, то ось вам маленький бонус, коротенький аудіофайл з наступного відео. Навіть не знаю, що це таке може бути.